Якщо з підпалом автобусів у правоохоронних органів сумнівів не лишилося, то щодо пожежі на самовільному звалищі в Інгульському районі експерти ще не дали остаточного висновку. Та, бодай, пожежні змогли припинити розповсюдження вогню, що майже добу вирував у купах сміття. Пожежа виникла ввечері 21 червня. Велика кількість мотлоху та надмірна спека зробили свою справу. На момент прибуття за викликом рятувальників сміттєзвалище вже палало в декількох місцях. Загасити вогонь було надзвичайно важко. Щойно вдавалося залити одне джерело займання, як тут же починало тліти інше. Пожежа розкинулася на 2000 квадратних метрів. Їдкий дим та сморід охопили значну частину житлових кварталів Інгульського району. Робота пожежних тривала всю ніч. Не вдалося вгамувати стихію навіть під ранок, тож підтягували на місце події додаткові сили. Відкритих істочників горіння нету, протушують, розривають. Необхідне привлечення інженерної техніки, бульдозер, водовозки городські, чекаємо на сьогоднішній момент. Угрози людям немає, розпространення угрози також немає. Повністю загасити усі джерела займання вдалося лише близько опівдня наступного дня, після того, як бульдозери засипали тліючий шар землею. Наразі причини загоряння встановлюються, а сміттєзвалище періодично перевіряють, аби не допустити повторного загоряння.